Сидіння, до речі, тут пневматичне теж, бачите, воно повертається. Руку туди засунути мені навіть важко. І три передачі. Завод забороняє навіть користуватись. Ну не тих півлітра, про які ви думаєте. Тут відмінність в тому, що тут є електрогідравлічний реверс. Вони рознесені по площині, але вони керуються, не знаю, мені на 110. Вільний злив обов'язково. Електрогідравлічне керування з задньою навіскою. До 10 кілометрів. Забувайте, що таке муфта щеплення, чому відрізняється, тут є регулювання. Три положення. Ні в якому разі не запускайте важкі агрегати. Зараз спішив показати вам новий трактор, нові комплектації абсолютно. Що було не зовсім зручно, це важелі. Трактор 110-ка, а важелів на ньому немає. І стоїть електрогідравлічне керування навіскою Hitchtronic. Такого трактора, як зараз поїхав на машині, ще немає ні в кого в Україні. Це буде перший унікальний власник даної машини. Ну, а тут стоять трактори в стандартній комплектації. Стандартна комплектація, вона дешевша на 1500 євро. Да, ну, ось бачите, тут важелі йдуть. Proximo Power, незважаючи на те, що в ній трансмісія 24-ступінчаста. Сидіння, до речі, тут пневматичне теж, бачите, воно повертається. Така відмінність основна цього сидіння, що воно повертається. Ось ліпісток нажимаємо і повертаємо, причому воно ступінчасто регулюється. Так. Отак ось, якщо глянути зверху, то ось. Це прямо зараз дивимося. Змістились, ще раз, третій раз, три положення, значить, а якщо поговорити про трансмісію, то тут уже 4 діапазони і 3 передачі в кожному з цих діапазонів, 3 на 4, 12, і повишені, понижені, як і на 110-ки, значить, але тут відмінність в тому, що тут є електрогідравлічний реверс. І тут уже не потрібно користуватись чим? Правильно, педаллю щеплення. Тут нею завод забороняє навіть користуватись, тому що у вас є електрогідравлічний реверс. На швидкостях до 10 км. Забувайте, що таке муфта щеплення. Чому? Тому що тут ще є на торці ось клавіша. Бачите, червона. Це теж електрогідравлічна муфта. Яка? Відповідно, відповідає за включення передачі. Ви стоїте, нажали клавішу, включили передачу, відпустили клавішу, і муфта щеплення автоматично сама замкнула диски, і трактор поїхав куди вам треба. Не потрібно користуватись педаллю. Забувайте за неї в даних тракторах. Відповідно, і електроніка сама визначає, з яким зусиллям притискати, і муфта щеплення ходить набагато довше, ніж механічна муфта. Так, ну і на 120-ки, чим вона відрізняється, тут є регулювання навіть не чутливості, а ступеню включення, чи швидкості включення ВОМа. Три ступені включення. Агресивніший, це при роботі із важкими агрегатами, середній, ну і плавний, це якщо у вас якийсь легкий агрегат, щоб його плавно запустити, то відповідно муфта буде дуже довго замикати щеплення і плавно його запустить. Ні в якому разі не запускайте важкі агрегати в плавному положенні. Чому? Тому що тоді дуже швидко зноситься муфта. Вона буде дуже плавно замикати ці диски і відповідно буде знос колосальний. Тому важкі агрегати треба вмикати швидко. Ось такий трактор Proximo Power у нас. Так. Закриваємо. Так. І Фортера 135. Тут механічний реверс, але теж 24 передачі для руху вперед і 18 назад.
Реверс тут стоїть не біля руля, не біля керма, а ось він, червоненький. І ось 4-ступінчаста трансмісія, по 3 передачі в кожному діапазоні. Ну і ось повишені, понижені важелі. Так, але тут є електрогідравлічне керування Хітштронік. Ось воно. Тут є так званий своєрідний бардачок, такий для не знаю чого. Руку туди засунути мені навіть важко. Якщо дядько буде з дробляючою рукою, то я не знаю, ну папір якийсь чи щось туди можна закинути, все. Виняти дуже важко, тут дуже мало місця. Значить, ну це для пляшечки якоїсь там з водичкою півлітровою. Ну не тих півлітра, про які ви думаєте. Так, ну і електрогідравлічне керування з задньою навіскою, Хітштронік, яке повністю автоматично керує задньою навіскою. Так, важелі гідравліки тут керуються отак вертикально, вмикаються. Вони рознесені по площині, але вони керуються, не знаю, мені на 110-ках і 120-ках якось зручніше, ніж тут, вертикально. Хоча, можливо, як кому. Так, що вам тут ще показати? Все, по суті. Ну, але на фортерах тут механічна сідушечка. Бачите, механічна. Не повертається вона, ну зате тут більше місця. Кабіна просторіша, як на мене. Значно більше місця, ніж на Проксімі. На всіх тракторах іде підігрів, дзеркал, заднього скла. Тут три пари гідровиходів, вільний злив обов'язково. На всіх заторах пневмогальма двохконтурні для причепа, значить, гідравлічні гальма, пневмо і гідрогальма, і ще й система збору підтікаючого мастила, коли ви щось під'єднуєте, там є спеціальна канавочка така, по якій мастило збігає в спеціальну ємність і не біжить усе це по трансмісії. Вантажопіднімність навіски тут 7700 кг, значно більше, ніж на тракторах такого ж самого класу, але іншого виробника. Колесами відрізняються ще дані трактори. Бачите, тут заварені диски, тому що вони не йдуть під просапні культури. Як правило, ці шини 520 не стануть в просапку, дуже широко. На міжаддя 70. Ці шини 420 ідеально стають на просапку. Відповідно, тут і диски регульовані, з регульованим міжаддям від 1425 до 1800 мм. Унікальною особливістю всіх цих тракторів є те, що на кожному із них стоїть абсолютно ідентичного об'єму двигун 4,2 літри виробництва компанії Zetor, який є одним із самих економічних на ринку. І з паливною системою ТНВД. Тут немає паливної системи Common Rail, яка чутлива до якості палива. Ось, звичайний ТНВД. Масла, фільтра міняти досить зручно. Повертаємо колесо. І доступ ось такий. Бачите, вони високо стоять, не висять знизу. Відповідно, не пошкодяться, якщо що. Так. Хопа, хопа, хопа. Все. Так. Опа. І защолкнули. Ось такі трактори я хотів вам сьогодні показати. Який вам більше сподобався, ви можете написати в коментарях. Ну, хотів основне, це, що показати, це новий трактор Zetor Proxima 110.
плюс 110 в комплектації із системою Hitchtronic і пневматичним сидінням. Це перший трактор, який приїхав в Україну в такій комплектації.